Виктор Шишкин. Хто мене чує, я також продовжу так, як мої колеги, щодо мінських договоренностей. Хоча ви всі знаєте, що я їх називаю мінським договорником на всіх своїх сайтах, фейсбуках і прочі. Могут чи не могут взагалі, в принципе, бути якісь домовленості? Могут. Только з приводу чого? Якщо б мова йшла, домовляються польові командири зупинити огонь на дві доби для того, щоб зібрати ранених і вбитих, такі домовленості можуть бути. Для того, щоб зробити ще якісь кроки, да, такі можуть бути. В будь-яких воїнах це робилося, навіть під час Великої Вітчизняної війни, тобто Другої світової, як у нас називають. Навіть наші з німцями домовлялися, і таке було. Але чому в нас, в нашій державі, а головне, іноземці також сьогодні розмовляють про мінські договоренності, як міжнародний договір? З чого вони там рішили, що в нас це міжнародний договір? Вони приїжджають сюди і змушують нас виконувати нібито зобов'язання, які притаманні міжнародним договорам. Відкриваємо закон про міжнародні договори, наш, український, і прочитаємо його, і там написано, як це має відбуватися, і з чого з'являється статус міжнародного договору. Чого нас змушують Меркель, чи Вікторія, чи ще хтось виконувати те, що не підпадає під ранг міжнародного договору. Ну, а зараз, недаремно, пан міністр говорив про дві сторінки. В мене протокол по итогам консультації трьохсторонньої групи і комплекс мер по виконанню Мінського договорника. Я його так буду називати. Якщо трьохсторонньо, то чому я бачу тут 5 підписей? Ну, моє дитинство відбулося після Другої світової війни, і весь час нам крутили в дитинстві, потім ролики, де підписують в Потсдамі акт про капітуляцію Вермахта. 4 підписи, 4 сторони. З аналогом трьохсторонньо, 3 сторони. Чому 5 підписей? Якийсь Захарченко, якийсь Плотницький, невідомо хто. Ну, посол Хайді, ще розумію. Другий президент України, я такого статусу не знаю. Що таке другий президент України? Назвіть мені, де написано, що таке є звання. Ну і посол Російської Федерації з Ураба. Він хто тут? Він представник воюючої сторони, чи він хто за своїм статусом? Ах, смотрящий, правильно, донбаський смотрящий. Як там Прибойко, Ахметові і інші. Ну, якщо він смотрящий, то да. Які тексти? Вивести незаконні вооружені формування, воєнну техніку, а також бойовиків, найомників з території України. Перше, чиї незаконні вооружені формування? Я не знаю поки ще. Якщо це незаконні вооружені формування Російської Федерації, вибачаюся, а незаконні вооружені формування, вони законно утворені, але вони є окупаційні війська на нашій території. Тоді так і назовіть їх, окупаційні війська Московської імперії. Далі, що? А які ще незаконні вооружені формування? Якщо мова йде про те, що зветься ЛНР, ДНР, я їх не можу назвати вооруженими формуваннями. От Нуланд тут говорила нам, що ми повинні з ними війти в переговори. Я хотів би бачити, як президент Рузвельт вів переговори з фашистським урядом Патена в 44-му році після звільнення Парижа. Та ніхто з ними не переговарювався, їх розстріляли як колаборантів. Половину розстріляли, половину повісили. Я прошу Савик і всіх інших засобів масової інформації, перестаньте тих називати сепаратистами. Хто тут в грудні, 1 грудня 91-го року голосував за незалежність України, ми сепаратисти. Сепаратист підіймає свій прапор, своєї держави. А ті там бандформування, їх може і правильно називають, вони не сепаратисти. Сепаратист – це позитивне слово, в моєму розумінні. Вони колаборанти. Зрадники, які запрошували на нашу територію окупаційні наземні війська,
і пора вже з термінами визначатися, і нема в нас лінії розмежування. І не називайте в нас неконтролюємої зони, у нас нема неконтролюємої зони, є окупованої зони, а розмежування також нема, є лінія фронта. І деякі засоби масової інформації кажуть, на фронті загинули. Наступне, що тут написано. Отвод всіх тяжелих вооруженных озброєнь обеими сторонами. Чому обеими? Кого они мають на увазі обеими сторонами? Нас? А та сторона? Ну, тогда їх три, то тогда дві. Якщо окупаційні війська Росії, колаборантські війська так званих ЛНР, ДНР. Ну, тобто всі речі, які пишуться в нормальних документах, пишуться нормальною, розумною, зрозумілою для всіх мовою. І наступне. Петро Порошенко в цьому контексті. Я погоджуюсь, Грищенко, що Петро Порошенко за всім цим стоїть. До речі, хто їх підписав, так званий другий президент? Хто в залі читав розпорядження президента Порошенка про доручення президенту Кучми? Хто читав в залі? А ви там прочитаєте. Другий пункт. Кучма діє на громадських засадах. На громадських засадах. Так що на громадських засадах на Україну покладаються обов'язки міжнародного характеру? Ну ви що, люди добрі? Що написано в першому пункті? Там, вибачайте, ніякого доручення щось підписувати я не прочитав в першому пункті. Юристи в залі також сидять і знають, наприклад, що таке доручення адвокату на ведення процесу. Правильно, пане депутат? І якщо в тому дорученні адвокат сидить, не буде перераховані всі доручення, ну, наприклад, участь в суді, але не буде написано, що доручається подати апеляційну скаргу чи касаційну скаргу, ніякий касаційний апеляційний суд в нас в Україні цю скаргу не приймуть. Тому що там нема. Що написано в першому пункті? А в першому пункті написано президенту Кучма або бившому президенту Кучма взяти участь в трьохсторонніх консультаціях. Лише взяти участь. Що йому доручається щось підписати, там нема. Відкрийте сайт і прочитайте, щоб не говорили, що Шишкін брешет. Значить, так от і це після цього мене змушують виконувати якийсь туалетний папір, і після наступне. Спекуляція пана Порошенка на брехні. Он вам збрехав, Савік, самим першим показували, що он вас буде захищати. Он збрехав щодо Надії Савченко, коли сказав, що вона буде в 15-му році на волі. Вже половина 16-го пройшло. Постійно брешить. Брешет і тут. Я порахував, в нас було 7 депутатів, залишилося 5. Він змушує депутатів голосувати за так звані зміни до Конституції, маніпулює оцими угодами. Якщо ми не проголосуємо зміни до Конституції, то таким чином ми зірвемо Мінські угоди. Це його фетиш. Він таке говорив. Говорив? Хто скаже, що не говорив в залі? Говорив. А де тут написано зміни до Конституції? Тут їх нема. Уважно читаємо 11 пункт. Там написано, ну, до кінця 15-го року прийняти нову конституцію. От, мною, червоним, підкреслено. Де тут зміни? Нова конституція. Так що ж нам брешить пан Порошенко, змушує депутатів голосувати за свою гадость під назвою зміни до конституції? Я вже не говорю про суть їх, я говорю про форму. І мені невідомо, а що він вкладає в ухо Вікторії Нуланд, що він вкладає в ухо Меркель, Оланду, я не знаю. Може, їм все це і невідомо. Я не знаю, як їм переклали 11-й пункт. Нову конституцію чи зміни до конституції, що вони нас змушують до цього. Я вже про вибори не буду говорити, може, хтось інший про вибори. До речі, Семен Семенченко про них сказав.
Я вже не хочу їх аналізувати. Брак, бачу, що брак час, і Савік дивиться на годинник. Але хоча б отакий от поверховий аналіз у цього договорника, якщо б у мене ще було півтори години, я б кожною тут проаналізував кожне слово і кожну кому. І каміння на каміння б не залишив від цього туалетного паперчика. Дякую за увагу. Шановні учасники урочистого засідання Верховної Ради України, новообраним президентом України Порошенком Петром Олексійовичем виконані усі конституційні вимоги щодо несумісності з посадою президента України. Згідно з поданою ним заявою, Верховна Рада України припинила його повноваження як народного депутата України. Він не обіймає посад в органах державної влади та об'єднаних громадян, не займається іншою оплачуваною або підприємницькою діяльністю, не входить до складу керівного органу або наглядової ради підприємства, що має на меті отримання прибутку. Немає також інших обставин, які унеможливлюють складення ним присяги. Високоповажний Петре Олексійовичу, зараз я вручу вам текст присяги президента України, зміст якої визначено Конституцією України. Прошу вас скласти присягу народові України, поклавши руку на Конституцію України і Переступницьке Євангеліє, і скріпити її зміст своїм особистим підписом. Не займається іншою оплачуваною або підприємницькою діяльністю, не входить до складу керівного органу або наглядової ради підприємства, що має на меті отримання прибутку. Немає також інших обставин, які унеможливлюють складення ним присяги. Не займається іншою оплачуваною або підприємницькою діяльністю. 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 Не займається іншою оплачуваною або підприємницькою діяльністю.